ви знали, що можна купувати квартиру, де попередній власник не платив за комунальні послуги? Якщо ви купите таке житло, вас ніхто не змусить оплачувати чужі борги. Як це можливо? Зараз усе розповім. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Доброго дня! Обов'язок платити борги попереднього власника – один із старих і живучих міфів на ринку нерухомості. Часто люди, як чорт ладану, бояться купити квартиру, у якій власник заборгував за електроенергію, газ чи інші комунальні послуги. Насправді, нічого страшного тут немає. Давайте розберемося, з ким укладають договір про надання послуг енергетики чи газовики. Правильно, з особою. Договір про те, що цій особі на таку-то адресу будуть надаватися послуги. Особі, а не адресі. Тож, якщо ви, купивши квартиру, чуєте від представників Волиньгазу чи Волиньобленерго, що, мовляв, у вашій квартирі борги, заплатіть їх, сміливо запитуйте, а на підставі чого? Покажіть договір. Договір, звісно, вам не покажуть. А якщо і покажуть, то там стоятиме не ваше прізвище і не ваш підпис. До речі, згадаю про ще одне часте запитання, яке чую від власників нерухомості. Чи повинен я оплачувати комунальні послуги, якщо у квартирі ніхто не живе? Відповідь тут теж очевидна. Якщо мислити логічно, якщо квартира ваша, то оплачувати усе, що пов'язане з нею, ви зобов'язані. Адже раз ви власник квартири, значить, однозначно і співвласник цілого будинку. А отже, маєте оплачувати і утримання цього будинку. Уявіть, що ви власник розкішного маєтку, але виїхали у справах за кордон, і от до вашого будинку раз в 2 тижні приходить садівник, який стриже газони і обрізає кущі, поливає квіти і таке інше. А потім каже вам: заплатіть мені, будь ласка, за роботу. Ви ж не відмовите йому на підставі того, що не живете в будинку, коли він працював, правда ж? Отже, якщо ви збираєтесь виїхати з квартири на тривалий термін і не хочете платити зайві гроші, встановіть там усі можливі лічильники або заселіть квартиру порядних орендарів. Тоді не лише позбудетесь клопоту платити, а й заробите кошти. А щоб з орендарями не було проблем, варто звертатися до професійних ріелторів, які як мінімум допоможуть вам правильно укласти договір оренди житла і убезпечити себе від проблем в майбутньому. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам ніколи не платити зайвих грошей і мати справу тільки з чесними і професійними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.